Так, о 9-й годині ранку тернополяни виходять на хвилину мовчання на вулиці Руській поблизу 6-ї школи. Патрульна поліція зупиняє рух транспорту. З 3-річним сином і 1-річною донечкою на акцію «Вшануй» вийшла Віта Бенькалович. Я вважаю, що це потрібно не лише молоді активні, це потрібно привчати з маленьких діток. Тут мали бути і пенсіонери. Ця акція для кожного з нас. Війна забирає дуже багатьох важливих людей. Для моєї сім'ї війна вже закінчилась. Я втратила батька. В мене війни вже немає. Я вже не маю кого втрачати. Але ми повинні пам'ятати ціну, яку ми платимо. Водії виходять з автівок. Віддати шану. Хвилини мовчання хлопцям, які полегли за нашу державу. Як вважаєте, чи нормально так робити кожного дня у нас тут? Вважаю, що так. Долучилися до хвилини мовчання учні тернопільської школи номер 6. Щоранку о 9-й годині в нас зупиняється навчальний освітній процес, хвилина мовчання і звучить гімн. Діти наші привчені, де би не були. Але, ви розумієте, жодного разу ми не бачили жодної людини, яка би біля школи зупинилася о 9-й годині. У мене таке враження, що вони якимось московським духом промазані. Настільки образливо, настільки неприємно. Тому люди, які придумали цю акцію, вони молодці. Тернопіль має стати прикладом для інших міст, і такі ініціативи повинні впроваджуватися усюди. Ще одна локація, де люди вийшли на загальнонаціональну хвилину мовчання – пішохідний перехід біля обласної військової адміністрації. Серед тих, хто стоїть із плакатами – Христина Гостюк. Ми хочемо нагадати, що потрібно пам'ятати про героїв, і ми розташовуємося на різних локаціях в Тернополі – біля ЦУМу, на Театральній площі, біля 6-го магазину, щоб весь Тернопіль, все місто побачило, що ми пам'ятаємо, що ми вшановуємо героїв та долучались до нашої акції. За цю локацію відповідає Вікторія Фаріон. Поліція сама проявила ініціативу і захотіла приєднатися до нас, адже це обов'язок кожного з нас, кожного громадянина України – пам'ятати про тих, хто віддав за нас життя. Зупинилися на хвилину мовчання і на проспекті Злуки поблизу Дому ветерана. До акції тут долучилися вчителі Тернопільської школи номер 21. Хвилини мовчання сьогодні підтримали мої колеги на чолі з директоркою школи, також працівники бухгалтерії, також учні підтримали хвилиною мовчання у класах разом з своїми вчителями на уроках. Закликала вийти на акцію «Вшануй» і долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання дружина загиблого героя України Сергія Коновала та військова волонтерка Ольга Коновал. Це був пілотний проект. Ми пробували, як це буде працювати, як місто зупиниться, як будуть реагувати інші люди, водії. І, власне, інші міста чекають на наш приклад і чекають на наші висновки. І вдалося все чудово, водії реагували чудово, нас підтримало все місто, і наступні акції будуть все більші і більші. Богдана Савицька, Наталія Бончук, Андрій Міц, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.